колекція Seiko 5 Sports цього року святкує своє 55-річчя. В рамках ювілейної дати Seiko представить різні обмежені видання та спецвипуски. Окрім цього, нові релізи будуть з'являтись і в регулярному асортименті. Один з нього ми сьогодні і приміряємо. Екстер'єр новинки Seiko 5 Sports ви вже могли побачити в інших моделях серії в стилі мілітарі. Ті ж накладені арабські цифри та широкі стрілки з люму. Додаткова 24-годинна шкала, комфортний нейлоновий ремінець. Однак тепер всі ці елементи вписані в сталевий корпус діаметром 36 мм. І попри невеликий показник, цей розмір прекрасно сидить на зап'ясті. Корпус зі сталі повністю сатинований. Циферблат сховано під склом Hardlex. Механічний калібр в новинках такий самий, як і в більших варіаціях. 4R36 з автоматичним та ручним заводом із запасом ходу 41 година. Водозахист також складає 100 метрів. Однак заодно головка не загвинчується. Якщо маєте можливість поміряти і меншу новинку, і більшу версію, зробіть це. Вас може приємно здивувати, як комфортно сидить на зап'ясті нова модель в корпусі 36 мм.